Президент України Володимир Зеленський. Дуже дякую. Отже, шановні колеги, починаємо прес-конференцію за підсумками року. Головний підсумок, на нашу думку, на екрані. Стосовно усіх інших, готові спілкуватися. Пане президенте, вам слово. Дуже дякую, доброго дня. Чи чути мене, я не знаю. Чути? Прекрасно, дуже дякую. Перш за все, я хочу подякувати за цю можливість, цю розмову, цю зустріч, за вашу підтримку. Все ж таки, великий шлях проходить незалежна Україна, шлях історичний. 2 роки, без 2 місяців. Поки немає звуку. 2 роки, так. Повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації. Їх навала зупинена українським народом, українськими воїнами. Я хотів би їм подякувати. Я думаю, що це дуже важливо зараз людям, які... І навіть якщо хтось це не дивиться, дуже важливо завжди бути вдячними народові України, нашим воїнам, нашим партнерам, всім тим, хто підтримує Україну на цьому шляху, впевнений, шляху до нашої української перемоги. Якщо можна, давайте їм поаплодуємо і підтримуємо. Далі. Неочікувано було те, що ви сказали, Сергій. Головний здобуток, я побачив там наш прапор, це правда. Може, там ще щось було, але мені здається... Там були зірки Європейського Союзу. Поки що 27, ну, сподіваємося, скоро буде трошки більше. Так, але мені здається все ж таки, що жовто-блакитний прапор, і він є в Україні, це головна наша перемога. І це головне, що ми збережемо, і не тільки в серці, а реально збережемо все це і для наших майбутніх поколінь. Що стосується історичної перемоги європейськості нашої держави, приближення, наближення до, я би назвав, справедливості, я хочу привітати нашу державу, нашу команду. Це великий шлях, хтось проходить його десятиріччями, ми проходимо час ніщо. Ми проходимо великою жертовністю, боротьбою за незалежність людьми. Боремося за незалежну Україну і за наше майбутнє, яке ми самі собі обираємо, а не обирає нам Російська Федерація. І тому дійсно сьогодення говорить про те, що історична перемога для України – це відкриття діалогу щодо майбутнього нашого вступу. Це дуже серйозно. 2 такі хвилі. Перше – кандидатство і 2-й рік повномасштабної війни. І ось відкриття діалогу. Ну, якщо захочете про це, поговоримо в деталях. В будь-якому випадку це історичний досвід для нашої держави. Ось про команду, про те, як було, що робили всі, детально також готові проговорити. Також хотів би подякувати в цьому році нашим службовцям Служби безпеки України, нашому ГУРМО, нашим військово-морським силам, передусім за нашу велику перемогу, дуже важливу перемогу на Чорному морі. Це частина нашої південної операції. І дійсно мало хто іноді бачить і оцінює, але всюди. В Україні, хто знає, за кордоном всі високо оцінюють позбавлення російського флоту майже тотального їх домінування в українському Чорному морі і нав'язування постійно, що нам робити, що експортувати, тощо. Принаймні, це блокування економікою України, яка потім додає і дає можливість нашим воїнам стояти потужно на своїй землі. І це позбавлення, зруйнування їх флота, вимушення їх бути в своїх водах, піти з наших територіальних вод, піти з території українського тимчасово окупованого півострова. Це велика робота. Це дуже високе, серйозне досягнення. Також я хотів би ще відмітити, напевно,
наших партнерів і партнерів і протиповітряної сили України і мою команду, те, що відбувається з посиленням української протиповітряної оборони, це важливо, дуже важливо. Ця зима інша, вона також з викликами, на жаль, з втратами, але все ж таки зменшимо. Ми стаємо щомісяця потужніше. Було таке у мене серйозне відрядження з моєю командою. Кілька, не буду казати кількість, кілька нових систем Patriot будуть в Україні захищати нашу державу взимку. Це важливий дуже результат. Обіцяв не говорити кількість, допоки не будуть захищати. Але хочу подякувати партнерів і Patriot, і NASAMS. Потужний новий пакет. Да. І це важливо. В цілому проходимо складний рік, він завершується. Готовий говорити про економіку. Напевно, у нас люди в керівництві нашої держави в Кабміні більш знають деталі, але те, що всі партнери дійсно відмічають те, що зростання українського ВВП на 5% у 2023 році, падіння інфляції на рівень 5,5-6%. Це колосальний результат, і це також для нас потужна перемога. Ну, а мені здається, щоб я все ж таки не виглядав в форматі, не був сьогодні монологу. У вас є багато запитань. Я з задоволенням буду відповідати майже на всі, що не зможу сказати, вибачте. Шановні колеги, бачу, «Укрінформ» під час нашого останнього відрядження спілкувалися з вашим колегою в Вашингтоні, тому давайте і зараз. Добрий день, Ангеліна Стришкулич, «Укрінформ». Пане президенте, наприкінці... Добре мене чуєте? Наприкінці листопада... Не дуже гарно вас чую. Наприкінці листопада ви заявили, що доручили військовим та урядовцям підготувати комплексний план щодо проведення мобілізації в Україні. Чи представили вам уже цей план? Якщо так, окресліть його ключові деталі. Дякую. По-перше, це все ж таки питання... І за справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу, вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту. І їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості. Це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут... Мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству, передусім, суспільству. І тому вони почали працювати над цим планом. Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно називати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там. Неодноразово там був. Я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво розуміло всі ці виклики. Ми не можемо втратити найсміливіших людей, потужних людей, їх моральний стан. І я їм дякую за цю стійкість, але тим не менш, якщо ми говоримо про додаткові сили мобілізаційні, ми повинні знайти демобілізаційні процеси, і це буде повинно виконати бути предметно
з конкретикою і з великою повагою до воїнів. Ось чому я і попросив, щоб було багато відповідей. Що стосується також там відрядження, там повинні бути питання відпусток, там переходу з одного місця на інше, можливості різні. Всі запити, які сьогодні є в нашій армії, повинні відповідати сучасним викликам і повинні знайти відповідь у військового керівництва. Це дуже важливо. Ну і підключили, вони попросили підключити щодо Міністерства оборони, є фахівці, а також Михайло Федорів щодо діджиталізації деяких процесів. Це також важливо, тому що люди є як в Україні, так є вони і за кордонами. Це такий складний процес. Тобто для мене дуже важливо, якщо 440 тисяч плюс, то хто заслуговує право на відпочинок. І це дуже важливий момент. І без цього воно не працює. На мою особисту думку. Але, тим не менш, це виноситься на ставку. Комплексний план вони повинні підготувати. І далі вони будуть спілкуватися з Верховною Радою України. Верховна Рада України, якщо це зміни до відповідного законодавства, треба знаходити порозуміння в цьому питанні. Питання дуже чутливе. Не можемо втратити стійкість, потенціал, але нам потрібна справедливість. І це дуже важливо. Що стосується фінансів, то між нами мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Тому я як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України. Я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші? Дякую вам. Дякую. Наступне запитання – Київ Індепендент. Піднімайтеся, будь ласка, щоб люди з мікрофонами вас бачили. Добрий день. Чуєте мене? Та. Френсіс Феррел, Київ Індепендент, видання. Нещодавно вами було прийнято рішення про будівництво фортифікаційних споруд по лінії фронту. Скажіть, будь ласка, чи буде масштаб цієї роботи схожий на те, що росіяни будували на окупованому боці лінії фронту? І чому Україна починає цю роботу тільки зараз? Дякую. По-перше, прийнято рішення не про початок, а питання продовження і посилення. І це дуже важливо. І є, наприклад, наші обласні державні адміністрації, я хочу їм дуже подякувати. В більшості своїй в Україні вони робили цю роботу з початку війни. Тут без всяких закидів, кому і хто це повинен робити, я просто акцептую те, що вони зробили. І якщо я бачу в Харківському регіоні і вдячні і області, і місто, і так, як вони там об'єднались з військовими фахівцями, і з будівельними компаніями, і з наш державний бюджет складали разом з бізнесом, і те, що вони там зробили, і я вважаю, що це потужно. І якщо я бачу це там, і не бачу в іншій області, і ставлю конкретне питання нашим військовикам, які в тому чи іншому напрямку, чи цього достатньо? Так. А чому тоді тут слабкіше, ніж в Харківському, як приклад, регіоні? Просто не хочу говорити, якщо можна, де у нас який стан. То вони кажуть, так, було б краще набагато, ми були б набагато впевненіші, якщо був би такий рівень. Ось і все, моє завдання просте. Будь ласка, стандартизуйте отакий міцний захист. Дякую, будь ласка. Кіодо, праворуч по центру. Thank you very much for having Дуже дякую. My question is, моє питання наступне. По поле бою. Українські збройні сили, вони відчувають нестачу артилерійських
боєприпасів. І дехто кажуть, що українці зараз змушені змінювати тактику через нестачу боєприпасів. Що ви думаєте з цього приводу? І друге запитання. Західна військова допомога зараз наче зменшується. І якщо в результаті цієї західної підтримки через зміну Україна втрачає позиції, і чи не це призведе до якихось поразок? Що ви цього приводу думаєте? Дякую за запитання. Щодо поразок, що мені думати, я все знаю. Що стосується на полі бою, жодного результату Росія не досягла за цей рік. Я не характеризую рік минулий, 22-й, я говорю про 23-й рік. Жодної з цих цілей. Це, до речі, і доказує той факт, що меседжі Кремля не змінились, що у них незмінні цілі СВО, а цілі були зрозумілі. Окупація нашої держави, а головна потім ціль, яку вони самі в риториці змінювали, це вихід на адміністративні кордони українського Донбасу. Вони не досягли цієї цілі, тому про поразки нема що говорити. Жодної перемоги Росія не досягла. Які там 3 дні? 2 роки. Бійці наші молодці, люди молодці. І я ще раз їм за це вдячен. Що стосується фінансової допомоги. Працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять. І що те, про що ми домовились з Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, великі ставки були. Грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо 50 мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз якогось відповідного часу. Перші півтора мільярди, я думаю, будуть на цьому тижні щось таке. А 50 мільярдів, я впевнений, рішення буде прийнято найближчим часом. Коли вони будуть збиратися. Є там організаційні питання, і ніхто не завадить. Зроблено так, що сьогодні у нас є механізми, щоб навіть якщо не буде, скажімо так, навіть якщо буде підтримка пакету 50 мільярдів мінус один, знайдуться інші інструменти для того, щоб Україна отримала ці 50 мільярдів. Це головні цифри. Сполучені Штати Америки – дуже потужна цифра, над якою ми працюємо. Дуже серйозно, і вони повинні знати, наші американські партнери, що ми очікуємо цю допомогу. Вони знають деталі, на що це потрібно, як це вплине. Вони знають, як впливає перенесення тих чи інших дат. Вони знають про нашу наполегливість, що вона не штучна, що вона потрібна стійкості для нашої оборони, стійкості нашої економіки, стійкості народу України. Мені здається, я знайшов порозуміння з президентом Байденом і з сенаторами, і ми зустрічалися з обома партіями. Да, подивимось. Питання знов-таки в датах. Що стосується зменшення допомоги, якщо ми говоримо з вами про снаряди, про те, що ви кажете, і чи мали вони вплив. Неконтрольоване небо з боку України – це мало вплив на Південну операцію 23-го року. Ми не контролюємо небо, у нас немає достатньої кількості відповідної амуніції. Але це не говорить про те, що ми не знайдемо вихід, або вже не знайшли, але для цього нам потрібна дійсно підтримка, тому що деяких речей з амуніцією у нас просто немає. Ми працюємо над цим. РБК Україна, будь ласка. Дякую. Мілан Лєліч, РБК Україна. Пане президенте, перше питання пов'язане з... Їх кілька, да? РБК Україна? Лише одне?
Ні, питань одне є, і одне трошки в розвиток, власне, вашої попередньої відповіді щодо допомоги. Отже, західні лідери, зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц, генсек НАТО Єнс Столтенберг, кажуть, що за їхніми оцінками війна може тривати ще досить довго. І наші командири, наприклад, як командир Азову Редіс, теж кажуть, що вона може тривати роками. Тож, ви, як Верховний Головнокомандувач, чи можете підтвердити, що як мінімум у 2024 році війна не завершиться? І коротко в розвиток вашої попередньої відповіді. Якщо допомога від Заходу, фінансова, військова, її рівень зменшиться суттєво в наступному році, чи є якийсь план Б, тобто за рахунок чого Україна воюватиме і житиме у 2024 році і надалі? Дякую. Я вдячний новим відносинам з Європейським Союзом. Я дійсно хотів підготувати, не пам'ятаю деталі, над не тільки Європейським Союзом, країнами Європи, які нас дійсно сильно, дуже сильно поважають, пишаються нашими людьми. Ми вибудували з ними особливі особисті стосунки. І довгострокова допомога, я думаю, все одно буде тим плечем, про який ви запитали, якщо будуть якісь ризики. Хоча я вважаю ще раз, що нас партнери не підведуть. Принаймні, мені здається, такий був результат нашого візиту. Те, що на сьогодні є точно, Бельгія 1,7 мільярдів, Данія 4,2 мільярда, Корея 2,3 мільярда, Латвія, Литва, Нідерланди – це сотні мільйонів, Норвегія – 7,5 мільярдів, Франція – 2 мільярда, Німеччина – 8 мільярдів, Швеція – більше трішки, ніж півмільярду, і буде багатомільярдна допомога від Японії. Це говорить, що це потужний базис, якщо у нас будуть ризики, відповідні суми, ми будемо на них розраховувати. Це багаторічна допомога, вона на різні цілі, хтось на гуманітарні речі, хтось підтримка економіки, соціальні виплати, але і дуже велика сума від цих держав – це мілітарі допомога Україні. Тому я впевнений в наших партнерах, я вважаю, що ми зробили все, можна все, майже все. Рік ще не закінчився. І це, що стосується грошей. У 24-му році чи закінчиться війна? Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. Це діалог. Це думки. Думки дуже часто відрізняються від реальності. Я вибачаю, що я повертаюся до прикладу про триденний тріумф хворої людини. Але тим не менш, ми маємо з вами факт. То також були думки. Я не порівнюю ні в якому разі думки тієї особи і поважних людей. Зрозумійте мене дуже правильно, але я хочу бути коректним. Війна, перемога, поразка, стагнація залежить від багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків, але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити зі скепсисом, але можна і країну вибачте, зі скепсисом. А я до цього не готовий. І я знаю, що таких, як я, дуже багато, мільйони. Не готові ми віддати нашу країну. Не готові. З першого дня і до останнього так і буде. І якщо ми збережемо всі ці цілі, все, що в нас є, все, що ми можемо, а зробимо набагато більше, ніж кожен з нас можемо,
Я впевнений, ми зможемо наблизити цю перемогу. Будь ласка, BBC World. Встаньте, будь ласка, щоб бачили вас. Thank you, Jessica Parker, BBC News. Дуже дякую, президенте Зеленський. Ви стикалися з проблемами у зв'язку із зниженням підтримки Заходу, із долученням людей до армії і з російської атаки. Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте, що, можливо, це початок втрати у війні, що ви можете поступово дійти до програшу? Ні. Я так не вважаю. Ми були в найскладнішій ситуації, і ми були майже повністю окуповані, принаймні центральні регіони нашої держави, об'єкти інфраструктури, логістика нашої держави, дороги, залізниця, доставка продуктів харчування, економіка, вбиті повністю кіберударами, можливості фінансування тимчасово окуповані міста. Ми були в повній блокаді. Ми вийшли. Люди, Бог, партнери. Не знаю, хто більше. Все це допомогло. А після цього була зима, вона інша. Ми не сприймаємо зараз цю зиму як перемогу. Вибачте, вона дуже дорого достається. І я знаю кожну цю систему, і кожний наш захист, кожну хвилину, якщо прибуває в Україну, як ми боремося за ці ракети, як ми боремося за кожну цю систему захисту. І у нас була інша зима. Зараз у нас інша ситуація. І я погоджуюсь, що є виклики з кількістю допомоги щодо артилерійських снарядів, ПТРК, щодо артилерійських систем, особливо 155-го калібра, щодо ремонтів цих систем, відправки тощо, але відкриваються потрішки хаби. Є ускладнощі навіть з нашими сусідами, коли ми не могли доїхати до хабу, щоб ремонтувати нашу зброю, тому що політика завжди втручається. Політика, тому всі розуміють, що непросто. Ризик той, про який ви кажете, ну він завжди є. Ми всі живі люди. І ми живемо. Але треба жити в Україні і боротись. І вірити, дуже сильно вірити. Вірити не словами, а з наближенням. Наближенням результату. А це значить своїми кроками. Щоденно. Ось що потрібно робити. Ну, щоб потім, принаймні, не було соромно. Будь ласка, «Українська правда» ось тут попереду. Доброго вечора, пане президенте. Доброго. Можна я потримаю мікрофон, будь ласка? Ні, не можна? Будь ласка, не принципове питання. Наступний рік, є багато факторів вважати, що наступний рік може стати вирішальним для нашої країни. Зовнішня підтримка може логічно зменшуватися через електоральні цикли в різних країнах. І тому нам чим далі, тим більше потрібно буде спиратися на власні сили, відповідно ставати сильнішими як держава. В той же час ми бачимо, що ми як держава, схоже, не можемо перемогти якісь кол-центри, які щодня і просто зараз грабують мільйони наших громадян. Ми бачимо, що відповідальний бізнес, який в тому числі бере участь у обороні країни, продовжує скаржитися на тиск з боку держави, і зустрічі в офісі президента не завжди зменшують цей тиск, а іноді навіть навпаки. Ми бачимо, як збільшується розрив між фронтом і тиловим життям, зокрема, тиловим життям чиновників. Ми нещодавно показували святкування Дня прокурора, і те, що і ми побачили, і суспільство побачило, мені здається, не відповідає реальності. Ми бачимо, що народні депутати продовжують жити своїм життям, купуючи елітні автівки, а частина депутатів від ОПЗЖ якимось чином вже за кордоном чекає на святкування Нового року в Монако або в Дубаї.
Ми усвідомлюємо, що війна триває, і усвідомлюємо, що, на жаль, ми ще можемо програти, якщо окремі посадовці, депутати або чиновники будуть продовжувати використовувати свою владу в своїх інтересах, а не в інтересах суспільства. Тому я у вас хочу запитати, з огляду на всі ці фактори, як ви вважаєте, що ви як президент можете і маєте зробити, або кого замінити в своїй команді для того, щоб наша держава стала сильнішою, і для того, щоб військові на фронті на всі 100% відчували, що той час, який вони виборюють для всіх нас, не марнуються окремими посадовими особами, депутатами або чиновниками, а використовуються на всі 100% в інтересах суспільства, держави і для перемоги. Дякую. Дякую вам за велику кількість ваших запитань. Хотілося, щоб хоча б в одному з них ви допомагали мені. Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці, не можу просто не можу дозволити цього собі. Що стосується депутатів, абсолютно праві, повинні вони займатися своєю роботою, виключно, бути моральними авторитетами. На жаль, це не відбувається. Я би не говорив так колосально і просто не займався зараз риторикою і просто діалогами, а дивився на це питання, що є відсоток людей, які працюють, які голосують. До речі, європейські закони проголосували. Це було важливо. Проголосували багато реформ, які відкриють ті самі 50 мільярдів, до речі, які підтримують нашу економіку, яка потім і дає бізнесу можливість працювати тут, а не закривати. А потім цей бізнес допомагає нашим військовим. Саме в такій черзі це відбувається. Тому я з вами погоджуюсь з вашими намірами, я погоджуюсь з цією атмосферою, яка буває. Але я не вважаю, що депутат, який гуляє, скажімо так, да? Він не має права, але він нічим не відрізняється від бізнесмена, який салюти включає на день свого народження, коли військово воюють. Я не ділю цих людей. Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори, вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні, все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте, які є. Тому, якщо ми готові на такі шляхи зміни нашого складу Верховної Ради України, треба змінювати українське законодавство і проводити вибори. Все, що можна зробити з депутатами. Окрім цього, я зробив все, щоб самі ці депутати, саме які б вони не були, проголосували всі антикорупційні закони, щоб потім борці проти корупції приходили до цих депутатів. Ну, тим не менш, це відбувається і це буде, і ніхто не буде це зупиняти. Мені важливо, що ми максимально боремося з корупційними ризиками, і партнери говорять, що їх фінанси, які вони нам надають на зброю, то, що вони сьогодні не під ризиком, бо ми проходимо ті чи інші реформи. Але люди, розумієте, вони такі, як вони є. Є людина, незалежно від того, хто він, вона в окопі і сама б пішла. Є людина, незалежно від того, хто він, абсолютно. Був у владі, не був у владі, але домовився і виїхав за кордон мобілізаційного віку. Якось домовився. Комусь дав щось. І виїхав. І тому момент правильний. За корупцію саджати, бити, робити все це. Але не забувати і тих, хто щось все ж таки робить для України. Момент єднання в цьому питанні. Краще разом боротися з корупцією, а не ділити людей, ось ти щось не дуже, а ти нормальний. Сьогодні важливо не ділитися. Дуже важливо. А закони, правоохоронці, антикорупційні органи, Служба безпеки України обов'язково
виконує свою роботу і, да, і будуть відповідні справедливі вироки. Ну, напевно, так. Дякую. Будь ласка, NPR в самому кінці праворуч. Підніміться, будь ласка, щоб вас бачили. Get up, please get up to, so people can see you. Hi. Joanna Kikis from NPR. Джоанна з NPR. Дякую. Віктор Орбан чи інші лідери якось тиснуть на те, що ви вийшли на перемир'я? І якщо так, то як ви реагуєте чи будете реагувати на подібні спроби? Я ніколи не говорив з Віктором Орбаном про припинення вогню чи про діалог з Путіним. Ніколи. Можливо, він піднімав цю тему з його друзями чи лідерами там ЄС, чи я не знаю, чи десь за кордоном. Можливо, в Сполучених Штатах. Щось було таке в його промові, але я не знаю. Для мене це дещо дивно, тому що іноді його політика не дуже дружня до нас. І він знає це, і цей факт, він чув його від мене. Я йому сказав, що, власне, в мене було багато питань до нього. Але в будь-якому випадку ми сусідні країни, і навіть незважаючи на усі ці виклики, і усі ці роки, зокрема, 2 роки повномасштабної війни, оцей досвід нашого прямого діалогу, він не дав нам можливість, власне, відчути оцю потужні дружні відносини проти російської агресії і окупації. Але тим не менш, ми сусіди. Ми намагаємося знайти рішення і відповіді на певні запитання, але задля цього нам треба організувати зустріч. Минулого разу в Аргентині я сказав Орбану, як сказав Вікторе, дай мені одну причину, чому ви нас не підтримуєте в ЄС. Це було ще до, власне, прийняття рішення. Він не міг сказати. І друге, я йому попросив, а скажи мені, а чому ми не можемо організувати офіційну зустріч між нами? Він також не міг дати відповідь. Я думаю, що ми могли б знайти дипломатичне рішення, і наші сторони будуть працювати над цим. Чудово. Далі, будь ласка, дзеркало тижня, ліворуч, другий ряд. Доброго вечора, пане президенте. Коли ми говоримо про те, як не здати країну і як перемогти, ми думаємо про 3 речі. По-перше, про переведення, ефективне переведення системи державного управління на військові рейки. По-друге, про планування відновлення вже зараз. І по-третє, про боротьбу з корупцією. Тому в мене 3 запитання. По-перше, чи думали ви про те, щоб, по прикладу країн демократичних, які ставали перед такими ж загрозами, об'єднати політичні еліти і створити уряд єднання, куди б увійшли професіонали, технократи? Тому що ви тягнете міжнародний фронт, але всередині країни у вас немає ефективних рук. По-друге, як ви прокоментуєте нещодавній крок, таємний крок уряду, який хотів на засіданні з голосу проголосувати постанову, клон скандального законопроекту 5655, який був прийнятий на користь забудовників і який лобіює голова партії «Слуга народу» пані Олена Шуляк та віце-прем'єр Олександр Кубраков. Це якраз про ці 50 мільярдів, тому що... Про які 50 мільярдів?
Тому що Єврокомісія... Ні, про які 50 мільярдів? Я поясню. Ви заплутали мене своїм запитанням. Ні, тому що Єврокомісія напередодні переговорів неоднократно два рази, да, наполегливо рекомендувала вам не підписувати цей закон. І ви цього не зробили. Але, як то кажуть, нормальні герої завжди підуть в обход. І по-третє... Шановна колего, я прошу, мушу вас зупинити. Ви ще запитаєте по-третє. Давайте з першої страви почнемо. І так, перша ваша історія, чи не плануємо ми перевести наш уряд на військові рейки. Конкретику можна? Що не зроблено урядовцями щодо військових рейок? Будь ласка. Я говорю про всю систему державного управління. Що мається на увазі? Скажіть конкретно. Тому що ми завжди не встигаємо. Окей. Ми не встигаємо. Окей. Критично. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте. Я вам пропоную все ж таки зробити паузу у ваших запитаннях. Ні, я дуже серйозно ставлюся до ваших запитань. Сьогодні ми зменшуємо максимально видатки урядовців. Я ще працюю над тим, щоб уряд ще зменшився. Але якщо там не буде зовсім людей, нам буде складно керувати державою. Що стосується об'єднання еліт, про які ви кажете. Ви самі до цього, колеги ваші кажуть, у нас є питання з депутатським корпусом, з багатьма представниками різних партій. Коли ви мені кажете замінити на технократів, запропонуйте мені, будь ласка, на сьогодні. Дякую, до речі, що ви відзначили, що я якось тягну цю міжнародний напрямок. Я вважаю, що я не один, і у мене сильна команда. І Андрій, і Стефанішна Оля, і Кулєба Діма, і Андрій Сибіга, і Ігор Жовко. Але це все. Це наша, ну, є ще Микола Точицький. Це дуже непогана дипломатична команда. Ну, дякую, що ви це відзначаєте. Мені здається, є результат, є конкретик. Знов-таки, вибачте, не риторика, є конкретні міжнародні досягнення. Допомога, зброя ЄС. Так, на цьому зупинимось. Тепер, що стосується технократів. Скажіть мені, будь ласка, партію, будь-яку партію, назовіть мені, будь ласка, людину, хто може бути прем'єр-міністром? Я думаю, якщо... Просто скажіть, можна відповісти? Я думаю, що в кожній партії є професіонали, які можуть піти в цей уряд. Дуже дякую вам. Я хотів би вам сказати, я ні в коєму разі нічого, ніякі закиди вам не хочу робити. Я дуже вас прошу. У мене мало часу в цілому. Я хотів би, щоб ви ставили конкретні питання. Якщо ви дійсно хочете почути відповідь, а потім, якщо ви дійсно, коли ставите питання, знаєте, як допомогти Україні, то, будь ласка, допоможіть. Просто скажіть, що. Не кажіть загальні речі. Війна. Нема більше обговорення загальних речей. Тому за урядовців я зрозумів. Я хочу не брати з депутатів. Я хочу цей уряд зменшити. У мене немає грошей. 500 мільярдів у мене попросили на мобілізацію. 500 мільярдів. Що стосується технократів і закону, тощо, що там хтось хотів, давайте не жити балачками. Якщо б закон був підписаний, тоді повернемось до цього питання. Четверте, що стосується цього закону про забудовників тощо. До мене жодного разу особисто ніхто не звертався, щоб я його не підписував. Тому це мій особистий вибір і є причини. І тому ніхто з Євросоюзу, ніхто із Сполучених Штатів, з Великої Сімки жодного разу не піднімали це питання. Так, що стосується... А що було у вас третє? Дуже швидко. Про боротьбу з корупцією. Наразі тисяча справ топ-корупціонерів на черзі на закриття, які розслідували САП і НАБУ. Чому? Тому що весь цей час голова профільного комітету Сергій Іонушас нічого не робив,
для того, щоб всі знають про поправки Лозового, я про них. Профільні зами голови Офісу президента Татаров і Смірнов нічого не зробили, щоб мотивувати парламентську більшість, яку контролює влада, щоб вона надала законодавчі інструменти Вищому антикорупційному суду, щоб він приймав справедливі рішення, а не закривав автоматично справи, тому що у нас не працює кримінально-процесуальний кодекс. Ви знаєте, мені здається, важливо бути начитаною людиною, але краще бути освіченою. Ви знаєте, багато деталей, це не значить розбиратися в предметі. Перш за все, його нещось не є ніякою головою комітету профільного. Антикорупційною політикою займається пані Настя Радіна. Давайте, ви ж за мною розмовляєте? Ну, будемо говорити як професійні люди. Я вам спробую пояснити, що таке антикорупційна інфраструктура. Відповідний профільний комітет – це Анастасія Радіна. Перше. Друге. Офіс президента не займається антикорупційними органами. Друге. Жодна з тих людей, про кого ви кажете, є замами голови Офісу, не займається ніякою антикорупційною політикою. Третє. Офіс президента не є суб'єктом законодавчих ініціатив, є тільки президент України. Тому, коли ви кажете, чому Офіс не зробив той чи інший закон, я здивований. Четверте. Весь лист антикорупційних законів виважений, підтверджений Міжнародним валютним фондом, Європейським Союзом, Великою Сімкою. Весь цей лист був наданий президенту України, відповідний профільний комітет і голові нашого уряду. Всі відповідні закони на цей час, які ми повинні були проголосувати, було проголосовано. Ця тема вичерпана. Шановні колеги, я нагадую і прошу вас ставити по одному запитанню. Поважайте, будь ласка, усіх інших. Тут багато фахових людей. Я думаю, всі важливі запитання вони поставлять. Далі, будь ласка, АРД ліворуч по центру. Дякую. Thank you for getting the Дякую за те, що надало цю можливість. Я хотіла б поставити запитання, як війна на Близькому Сході впливає на війну Росії проти України. Чи ви плануєте відвідати Ізраїль найближчим часом? Війна на Близькому Сході, як будь-яка трагедія і виклик сьогодні в Європі або на тому чи іншому континенті, за якими стоїть присутність або той чи інший вплив Російської Федерації, має вплив на допомогу Україні. Близький Схід не виключення, і це факт, і розфокусування уваги, я про це говорив, це не нова інформація для вас, розфокус допомоги світу, розфокус консолідації навколо України, розфокус підтримки України на різних міжнародних майданчиках, розфокус у теми України в інформаційному просторі за кордоном. І все це комплексно і дуже погано впливає на стійкість України, на нашу допомогу. Що можу вам сказати? Ми знаємо, що це трагедія і виклик на Мідл-Іст Я все це розумію, але ми повинні зрозуміти, що у нас повномасштабна війна, і там трагедії, і мої співчуття всім загиблим, всім, абсолютно всім загиблим цієї трагедії. Але Росія досягла тут успіху, і треба тут це визнати. Це дуже серйозна їх робота. Вони не досягли успіха на полі бою, але вони досягли на полі дипломатичному, саме в цьому треку. Досягли успіху. Це факт. Вагатися почали деякі держави. Що раніше пріоритетність також почали деякі держави балансувати. Кому спочатку допомогти? Ізраїль або Україні? Напевно, Україні, тому що повномасштабна війна. Хтось інший каже, Україна вже стоїть на ногах, і ми їм допомагаємо вже другий рік поспіль, а у Ізраїля зараз ось такий серйозний виклик. Ну, саме такі були голоси на початку
на початку цієї трагедії. І тому все це точно не позитивно впливає. Що стосується моєї поїздки на Близький Схід і в цілому в регіон, я був готовий на самому початку, і це факт. І це мій був прямий сигнал колегам за кордоном. Ну, напевно, у них були інші пріоритети. Я не можу дуже сильно гратися з графіком і з пріоритетами своїми, бо я керую державою в війні. Телеканал «Інтер», будь ласка. Лілія Налягака, телеканал «Інтер». Вітаю, пане президенте. Я б хотіла повернутися до питання про допомогу від Сполучених Штатів. Ви сказали про терміни, що треба почекати, потрібен час. От мене цікавить, скільки в нас є часу чекати і наскільки критичним є швидке рішення про допомогу від Штатів. Дякую. Допомога потрібна зараз. Безумовно, це має сигнал і на Європейський Союз щодо відкриття їх допомоги, їх пакету. Але я радий, що ми всі один одного почули, і що сигнали зі Сполучених Штатів Америки – це буде сигнал від Сполучених Штатів, а Європа – це буде Європи, рішення Європи. Я вдячний за цю самостійність кожному з наших партнерів в допомозі Україні. Що стосується Сполучених Штатів допомоги, ну, мені здається, що буде дуже скоро. Будь ласка, там само Associated Press поруч. Євгена, підніміться, будь ласка. Доброго дня. Доброго. Євген, Associated Press. Скажіть, будь ласка, якщо наступним президентом США буде Дональд Трамп, то його політика буде направлена на, так скажемо, заморозку війни і зменшення допомоги. Чи вдасться вам його переконати? Дякую за запитання. Я думаю, що у нього буде точно інша політика. Він інша людина, якщо він буде президентом Сполучених Штатів. Не нам обирати, а їх народові собі президента. Я не впевнений, що політика країни зміниться до України, політика Сполучених Штатів, але тим не менш ми повинні з вами тверезо дивитись на це, що лідер має вплив. А будь-який лідер на своє суспільство, особливо після того, як його тільки що обрали, тому що більшість країни сказала так. І тому ці перші сигнали політиці того чи іншого лідера, зараз ми говоримо про президента Сполучених Штатів, і ці перші сигнали будуть дуже впливові. Якщо політика наступного президента, ким би він не був, буде іншою до України, більш холоднішою, або більш внутрішньою, пріоритетність на внутрішній політиці буде, більш економною, то я думаю, ці сигнали вплинуть дуже сильно на хід війни в Україні. Тому що це як... Ну, як весь світ. Тобто, якщо одна потужна деталь випадає, то механізм починає сипатись. І тому, якщо ми дамо можливість випасти з платформи допомоги лідерам цієї допомоги Сполученим Штатам Америки, це точно буде мати вплив і точно не позитивний на допомогу з Європи. Дякую. Будь ласка, Анадолу, праворуч по центру. Дякую за можливість. Добрий вечір. Добре. Позвольте на русском. Чи я можу російською? Господин президент. Як життя змінилось, що перекладач мені почав перекладати. Цікаво. Так, ну, будь ласка. В результаті ізраїльських атак Палестини погибло около
20 тисяч мирних жителів, в тому числі 8 тисяч дітей. Видите ли ви какое-либо сходство між тим, що произошло з гражданським населенням в секторі Газа, і тим, що произошло з гражданським населенням на Україні? Можете ли ви назвати гибель гражданського населення в Палестині різною? Осуждаєте ли ви вбивство 20 тисяч чоловік в Палестині? Дякую за запитання. Ми визнаємо, по-перше, ми визнаємо політику двох держав, ми визнаємо цю трагедію, ми визнаємо, що гуманітарні наслідки страшні на території обох держав. Ми визнаємо незалежний народ Ізраїлю, ми визнаємо незалежний народ Палестини. Але я не можу це прирівняти до нашої війни. Я скажу вам чому. Окупація і вторгнення Росії в Україну не починалась з терористичної атаки людей з українським громадянством на територію України, на територію Росії. Ніхто цього не робив. Ми жили в своїй незалежній державі, і до нас знайшов ворог і вбив наших людей. Тому це різні речі, і, безумовно, мої співчуття ще раз. Там само, здається, газета «Виборча» Польща. Пьотр Андрусечко, газета «Виборча». Ви вже трошки про це згадали, тобто про певні проблеми з сусідами. За останні кілька місяців ми бачили серйозні якби, проблеми між Польщею і Україною, які з'явилися. Але в Польщі з'явився тепер новий уряд. Він проукраїнський. Це чітко цю проукраїнську позицію, сказав в своєму експозе прем'єр-міністр Дональд Туск. Але, власне, залишились деякі проблеми. Це серйозні проблеми. Це блокада кордону, це проблеми зерна. І щоб їх подолати, можливо, потрібен є компроміс двох сторін, з двох боків. Чи готова Україна до такого компромісу? Тобто теж до певних, можливо, поступків. Але, можливо, тобто, може по-іншому, які є ваше бачення дальших відносин з Польщею? Які зміни, можливо, потрібні? По-перше, я хочу подякувати Польщі і президенту Дуді, і, перш за все, вашому суспільству. А ви з нами з початку війни. Ви наші сусіди, ви приймали наших людей. І я робив максимально все, щоб віддячити вам і суспільству. І, може, цього навіть замало, але, тим не менш, ми вам вдячні історично. Але при цьому ми також маємо бути з вами людьми відвертими. І Україна, і це завжди говорило польське суспільство, і президент Анджей, він говорив, що українці своїм життям захищають Польщу. Ну, тобто не можна сказати, що це якби, тільки ви. Я вважаю, що ми брати з вами. І я вважаю, що це була, ви нам допомагали, як ви могли. Це факт. А ми стояли за вас, за вашу незалежність. І стоїмо, як можемо. І у мене потужні були стосунки з вашим кабінетом міністрів. І безумовно, я приїжджав із дружиною, ми були і вдячні, ми підтримували, як тільки ми могли. Потім була блокада наших кордонів. Зрозумійте, це не бізнес в час війни. Блокада наших кордонів. Це було виживання. У нас не було тоді коридору вільного, незалежного чорноморського коридору, яким можна було вивозити зерно. Що у нас було? У нас були проблеми в Словакії, у нас були проблеми, могли бути проблеми з Румунією, у нас були проблеми з Угорщиною і у нас з нашими найближчими друзями Польщею. Так, а що у нас залишається, якщо у нас немає моря?
Що? Ну просто ми не можемо. І тоді питання, коли сказали компроміс, я сказав так, а в чому компроміс? Ми готові. Скажіть, в чому? Компроміс не всім нам вижити. Не вивезти це зерно. В чому? Ми сказали, окей, ми не будемо продавати зерно в Польщу або ще. Окей, дайте вивезти. Так, я знаю, навіть ви знаєте, як ставляться українці до поляків? З великою симпатією і любов'ю. Навіть я, коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене. Хоча я захищав їх інтереси. І це життя, послухайте, це життя сусідів, близьких людей. Але квітень, послухайте, з квітня по вересень, ну, це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми все втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так, а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулося. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслюю, я вдячен вашому народові. Але ви зрозумієте мене. Ну, я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну, просто неправильно. Один, ну, пан, а інший, знаєте, на землі працює. Так воно не може бути. Да, але, і я впевнений був, що це політичний сигнал, і ви це знаєте, і що в польському суспільстві всі це знають, що це була політика, політичні вибори урядовців, які програли. І я був впевнений, і тоді говорив керівництву вашої держави, я говорив, ви програєте цю політику, ви програєте самі собі. Наші люди не можуть страждати у будь-якому випадку. Це просто страждання. Це не про гроші. Ми втратили. Як жити, який компроміс? Закон. Завжди є закон. ЄС весь був проти цього блокування. Слава Богу, з'явилась розумна Румунія. І просто мені, президент Йоханнес, він мені допоміг. Допоміг нашим фермерам вижити. І у нього були такі складнощі, у нього були страйки. Я вважаю, він показав прояв міцної людини, яка сказала цінності спочатку, а потім вже ціни. І це важливо. Далі у вас новий уряд, я вдячен, у мене був контакт із президентом Дудою. І він вітав нас важливими нашими святами, і навпаки, я до нього звертався. Ми вирівняли цю ситуацію, новий уряд, і я буду вірити, що новий уряд розблокує всю блокаду. Вона штучна. Ми готові, щоб в Польщі люди нічого не втрачали. Але не можна політизувати питання зерна, коли у нас все заблоковано. Що вийшло? Ви знаєте, що фінансово Польща втратила? Ну, порахуйте. Втратила. Чому? Ми побудували цей коридор через Молдову-Румунію, залізнодорожній. Ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли. У мене була розмова з Дональдом Туском. Я йому вдячен за міцну позицію на засіданні Євросоюзі. Ми вночі з ним говорили напередодні цього засідання. У нього потужна ситуація. І я вірю, що ми все вирівнюємо. Я дуже вірю. І хочу в це вірити. Ми Україна, будь ласка. Пане президенте, вітаю. Олена Чернікова, телеканал «Ми Україна». Хочу поговорити про наше завтра. Воно ж точно буде. А от питання яким? З гарантіями безпеки чи в НАТО? І тут два моменти хочу пояснити. Щодо гарантій безпеки. З липня декларація є, понад майже 30 країн долучилися, з десяткою країн почалися переговори. А чи є от результати цих переговорів? Можливо, перше, з ким ми підписуємо договір, декларацію про гарантії безпеки або політичні зобов'язання, це буде Британія і це буде невдовзі. А щодо НАТО?
Чи розглядаєте ви для себе прийнятним варіант той, що Україна вступить в НАТО поетапно? Як кажуть, за моделлю Німеччини. Тим самим, це дискусійне питання, але тим самим ми зруйнуємо вето Росії, яка вона намагається зробити постійно. Вона відхватує шмат території країни і тим самим блокує цілу країну. З іншого боку, там наші люди, ми не можемо їх покинути. Тож, питання до вас. Дякую. Дуже дякую вам. Щодо гарантій безпеки. Процес іде трішки повільніше, ніж я розраховував, скажу вам відверто. Ми сьогодні зустрічалися якраз нашою командою з приводу гарантій безпеки, як наблизити це рішення. Багато залежить тут від нас. Ми дуже часто звинувачуємо наших партнерів в тих чи інших питаннях, але треба бути справедливими. Багато залежить від нас на платформі Міністерства оборони, Генерального штабу, військовий компонент, скажу так вам, без деталей, ми повинні наше бачення передати партнерам, і це є дуже серйозним ядром для гарантій безпеки, тому що все це буде навколо цього безпекового елементу. І ми досі це не передали. Я тут без закидів і до війську, я знаю, багато викликів, багато роботи, але тим не менш в цьому питанні зараз м'яч на нашому боці. Це щодо гарантій безпеки, щодо НАТО. Ми знаємо, що це, ну, для нас найпотужніший варіант. Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, маячня. Чому? Тому що не образливо до тих, хто про це говорить, щоб вони зрозуміли. Для мене це просто зараз щось, десь якісь такі меседжі лунають. Ми жодного разу не отримували таку пропозицію. Жодного разу від жодного з партнерів. І я, чесно кажучи, дуже складно уявити собі, як це може бути. І розумієте, якщо людина каже, якщо вона людина, каже із Москви, цілі СВО не змінені. Це сигнал, що миру людина не хоче. Ну, правда? Він же каже, цілі є, ми їх продовжуємо йти до них. Миру не хоче. Давайте уявимо собі, що буде, якщо частина України буде в НАТО. Я думаю, що це високі ризики для нас, тому що я впевнений, що якщо частина України буде в НАТО, то ви ж сигнали також чули про Фінляндію. Ну, це значить, що він війде і почнеться війна з НАТО. І ось тут буде запитання, чи будуть вступати країни НАТО боротися за частину української території, яка має той чи інший статус в НАТО. Не повністю, а якийсь статус. Бо ми ж не визнаємо з вами території, які окуповані російськими. Тобто це буде говорити, що ми з вами не зовсім в НАТО. Тобто частина наша якимось чином в якомусь статусі в безпековому союзі, а частину ми не визнаємо, що вона російська. Ми ніколи це не визнаємо. Це ж зрозуміло. Тому я вам так і сказав. Мені здається, що це фантазія. З Британією так само гарантії безпеки, частиною якою є морський компонент, обговорюється. Але знов таки повертаюсь до нашої невиконаної поки що домашньої роботи. Дякую, будь ласка. АФП. Ліворуч, близько до центру. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. Моє запитання таке. Враховуючи відсутність проривів на фронті, чи не думаєте ви змінити свою стратегію, в тому числі мету повернення до кордонів 91-го року? І, можливо, до питання, чи не збираєте ви змінювати військове керівництво у цьому сенсі? Дякую. Дуже дякую вам. Стратегія не може бути змінною згідно нашої Конституції. Це всі наші території. Що стосується тактики, може бути змінена тактика після того, як буде враховані результати наших дій
на півдні України у 23-му році. До кінця року ми отримуємо розуміння і наші наступні плани, наступні кроки, вибачте, залишаться поки що тільки з нами. Будь ласка, Нью-Йорк Таймс в самому кінці. Я думаю, ще будуть такі запитання. Andrew, підведіться. Так, дякую. Andrew Kramer with the New York Times. Andrew Kramer, New York Times. Пане президент, ви описали вашу позицію щодо переговорів. Коли і на яких умовах могли б статися переговори в інтересах України? Щоб це стало в інтересах України? У нас є формула миру. На сьогодні це єдиний майданчик, який працюючий. Остання зустріч на Мальті була дуже непоганою, майже 80 країн. Після цього зустріч буде в Швейцарії в рамках форуму чи на майданчику економічного форуму буде такий безпековий сегмент дуже важливий. Ми будемо працювати над тим, щоб ця зустріч також налічувала представників всіх континентів, включаючи Global South, і щоб було так само 80 країн, може буде більше, подивимось. Питання, ніхто не гониться за кількістю, але тим не менш кількість має вплив. Все ж таки це політична чи геополітична ізоляція політики Російської Федерації. Після цієї зустрічі ми будемо працювати вже над організацією саміта на рівні лідерів, тому що на цій зустрічі буде пропрацьоване останні 5 пунктів. Перші 5 пунктів пропрацьовували формули, пропрацьовувалися між радниками на зустрічі в Мальті. Наступні 5 будуть пропрацьовуватися, дай Бог, вони допрацюються на зустрічі в Швейцарії. Після цього будемо організовувати саміт лідерів. Коли саміт лідерів відбудеться, я впевнений, нам треба зробити все, незважаючи на той розфокус і ті виклики в світі, нові трагедії, конфлікти і воїни. Тим не менш, треба зосередитись на історії з Україною, історію з формулою миру. І я вважаю, що наш останній візит до Сполучених Штатів Америки, Латинської Америки, Європи повернув увагу світу до України. Але, тим не менш, ми бачимо, в будь-якому випадку є такий напрямок. Тобто почав він змінюватись. Для нас це дуже важливо. Увага почалась повертатися до України. Швейцарію ми поставимо на цьому, я думаю, крапку. Напевно, це буде такий перехідний момент. І саме на цьому майданчику буде домовленість між країнами фундаментальних речей, з якими ми почнемо потім працювати і готувати відповідний документ. Коли буде готовий відповідний документ, тоді ми зможемо його в тому чи іншому форматі передати представникам Російської Федерації, коли всі держави світу об'єднаються навколо нашого зрозумілого документу, то цей документ може бути переданий, як це було, наприклад, з зерном, через Організацію Об'єднаних Націй або через поважних інших лідерів. Ми про це ще подумаємо. Буде переданий тієї стороні. Так ось, якщо вона той документ буде готова сприймати, це буде говорити про те, що ваше запитання щодо перемовин є актуальним. На сьогодні воно не актуальне. Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство. Там саме, будь ласка, Інтерфакс Україна. Дуже дякую. Ви сьогодні вже сказали декілька слів про будівництво оборонних фортифікацій. Отже, ряд експертів прокоментували це як перехід України до стратегічної оборони. Ви вважаєте так само? Ні. Ні, я так не вважаю. Ну, я вже відповів, що я мав на увазі. Так, давайте Суспільне. Вітаю, пане президенте. Дар'я Кінша, Суспільне новини. Цьогоріч Україні
З тих чи інших, мабуть, об'єктивних причин не вдалося досягнути поставлених цілей на полі бою і тих цілей, яких очікували від нас міжнародні партнери. У цьому контексті, як ви оцінюєте роботу головнокомандувача Валерія Залужного? Чи збираєтеся ви його звільняти? І чому ви особисто ніяк не відреагували на інформацію про можливий конфлікт між вами? Дякую. А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як головком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також командувач Таврії, який оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було. Щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що ми можемо собі дозволити жити в Україні з щоденним результатом. Ось що я вважаю. Якщо ми готові приносити цей результат, кожен з нас. І це, знаєте як, це не жертовність. Ось що я хотів би сказати. Я вважаю, що бути головкомом – це честь. Я вважаю, бути президентом України – це честь, велика честь. Я не втомлюсь, не опускаю руки і не дамо нікому. І це не тільки в ньому питання. Це питання в наших словах, питання в риториці, питання в наших діях. Ви ж знаєте, слово йде, а потім йде відповідний крок. Нам потрібні міцні кроки. І результати. Ось і все. І ось такі таке у мене відношення. Я не розвиваю будь-які особистості або складнощі в особистості. Держава Україна – це не про особисте. Це, так, на секундочку, це власники більше 40 мільйонів людей. І ще більше, бо ще є майбутнє покоління. Результат. Кожен день на кожній посаді. І відповідальність за кожен результат кожного дня. Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті, чекаю дуже конкретних речей на полі бою. Стратегія зрозуміла, у нас є розуміння наших дій, хочу бачити деталі. Вважаю, що це справедливо, тому що коли є деталі, тоді є й відповідь. 440 тисяч, 340 тисяч, 240 тисяч, 100 тисяч. Це нормально, ми вижити повинні з вами. Ви розумієте? Все це коштує грошей. Я, до речі, хотів би просто ось так на секунду сказати, трішки захистити цивільних. Знаєте, коли ти розумієш, який фінансовий вклад потрібен для підтримки наших воїнів, ми повинні з вами розуміти, я багато разів про це говорив, заробітну плату їм платять. Наше населення, наші люди, ви всі люди, які сплачують податки. Коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, ми повинні з вами знати. Один воїн – 6 людей. Це 6 людей в цивільному житті, які сплачують податки. І тому просто візьміть 500 тисяч людей, помножте на 6 і зрозумійте, як мені, уряду, всім нам знайти плюс 3 мільйона до того числа, що в нас є, плюс 3 мільйона платників податків з січня місяця. Таке завдання. І тому я вас дуже прошу, у мене немає питань ні з ким з них про особисте. Все моє особисто з моєю дружиною. 24-й канал, будь ласка. Що?
Пане президенте, вітаю. Анастасія Нарісина, Дегтяренко, 24 канал. Ми всі вже говоримо про те, що повномасштабна війна в Україні триває 2 роки. Те, як Росія розпочала війну вже 10 років. Але я сподіваюся, що всі вірять і працюють на перемогу України. Але з ким би я не спілкувалася, всі вкладають різне в поняття перемога. Хтось говорить, що це вихід на 91-й, на кордони 91-го року, а хтось говорить, що на цьому перемоги не буде, тому що Росія залишається, і, відповідно, загроза залишається, і можуть летіти ракети. Тому, пане президенте, поясніть, будь ласка, що для вас особисто перемога? Що для мене особисто? Я тільки що про це закінчив. У мене немає нічого особистого. На цій посаді я маю захищати нашу державу, а згідно нашої Конституції, всю її територію. А вся наша територія з окупованим Донбасом і Кримом. Тому я можу це тільки так сприймати. Але я би сказав би так, люди поділилися, і так воно і є, коли складна стадія війни, хтось почав говорити, та давай тут вже, де ми знаходимося, це вже перемога, нас не окупували. Коли ти приїжджаєш в Сполучені Штати або в Європейський Союз, те, що Росія вас не змогла зруйнувати, це вже перемога. У вас залишилась держава, ідентичність, ви все повернете згодом з історією. Я зі скепсисом до цього відношусь. Я вважаю, що ми повинні боротись. Тому що ніхто не гарантує, що якщо навіть завтра ми дійдемо до тієї лінії, де ця навала почалась, ну, судячи по цьому році, ви розумієте, що це найзусилля. Так? І якщо так вийде, то а що далі? Як буде далі? Які гарантії безпеки ми отримуємо? Хто гарантує, що буде безпека з Росією? Зрозуміло, що чим більше Росія відступить, тим вона буде слабкіша, починаючи з їх лідера всередині держави, це прояв слабкості, закінчуючи їх присутністю на міжнародному полі, на міжнародних майданчиках. І це дуже важливо. Треба використовувати цей час. І дай Бог, у нас буде така можливість. Ми всі боремось, молимось, щоб у нас вийшло це. Це буде дуже складно. Будь ласка, Шпігель, ліворуч по центру. Станьте, будь ласка, щоб вас бачили. Доброго дня. Федір Петров, Шпігель, Німеччина. Питання з Німеччини. Коли мова йде про стейтменти такі, як від пана Шольца, про стейтменти такі, як ми готові підтримувати до кінця. Чи вірите ви в це до кінця і наскільки ви в це вірите? Німеччина на чолі з канцлером Шольцем. Друга по об'єму підтримці у світі. Друга підтримці фінансової України. Фінансові, мілітари, все разом. Я хочу подякувати тільки суспільству і йому за те, що ви це зробили. Що таке до кінця просто? Подивимось. Будемо судити все ж таки по крокам людей, а не тільки по словам. На сьогодні він серйозно допомагає. Ми очікуємо ще одну систему Patriot особисто від нього. І це дуже важливе рішення для нас. Ми розуміємо, як це допоможе, ми розуміємо, де це буде, як це допоможе цьому регіону, який щоденно бореться за своє життя. Далі, будь ласка, Forbes Україна, ліворуч біля стіни.
Вітаю, Сергій Шевчук, Forbes Ukraine. Дякую за можливість поставити питання. Пане президенте, хотів би повернутися до більш внутрішніх справ. І для цього я хотів би звернутися до слів Сергія Позняка. Це підприємець, ветеран, який очолює об'єднання підприємців «Маніфест 42». Нещодавно вони заявили, що після ваших зустрічей з бізнесом влітку проблема тиску на бізнес, на який жаліються бізнесмени, не вирішилась, навіть загострилася. І процитую, там звучали такі слова, як «тилові силовики продовжують неправомірно арештовувати активи, арештовувати рахунки, приходити з маски-шоу з автоматами в офіси бізнесу і так далі». Відповідно, питання, наскільки ви в курсі цієї справи, наскільки тримаєте пульс на цій історії, і якщо так, то який бачите вихід з цієї ситуації? Дякую. Так, а ця людина, шановний підприємець, він був на наших зустрічах, так? Я так розумію, так. Да. Ну, може бути. Не буду сперечатися. В будь-якому випадку, я цю платформу побудував в офісі для того, щоб допомогти бізнесу, для того, щоб не було просто знаєте, невирішених питань, щоб бути контактом між їх проблемами і там податківцями або урядовцями, або правоохоронцями. І тому я це зробив. Я знаю, що вони багато разів були вдячними, що вони просто дзвонили нам, говорили, ось є виклик, і ми реагували дуже швидко. Тому, ну, будь ласка, передайте цій людині, ми готові допомогти. Питання це вирішиться тоді, коли буде прийнятий відповідний закон. Я дуже попросив парламентарів проголосувати цей закон, що до бізнесу ніхто не може ніяк ходити тощо. Ви знаєте, що не було жодних перевірок. Але ви знаєте, що це вимога Міжнародного валютного фонду, і всі перевірки було повернуто. Ми нічого з цим не змогли зробити. Тому я запропонував альтернативу. Давайте зробимо один на сьогодні орган, фіскальний, правоохоронний, який ви хочете, який захоче бізнес, який пов'язаний з економікою. І тільки цей орган або представники цього органу зможуть спілкуватися з бізнесом. Я знаю, що відповідний закон повинен був бути зареєстрованим в Верховній Раді. У будь-якому випадку, дякую за запитання, я перевірю, чому він досі не був проголосований. І тоді буде зрозуміло, що питання не до всіх, якщо вони якісь там будуть, а питання тільки до одного відповідного органу. Ну, ви також зрозумієте мене. Я знаю тиск податкової тощо, і напевно там є якісь неправильні кроки, але я... У мене немає таких повноважень, щоб я просто заборонив податковій ходити до бізнесу. Ну, я просто, ну, ви зрозумієте також мене. Ми повинні жити за законом. Тому те, що я зараз вам сказав, я зможу зробити. Більше поки що ні. Якщо є пропозиція від бізнесу, якісь інші пропозиції, я готовий, я відкритий. Підставте плече, будь ласка. Далі, будь ласка, давайте Радіо Свобода. Тут біля сцени. Так, пане президенте, добрий вечір. Добрий Роксолана вечір. Бочай, Радіо Свобода. Я хочу вас запитати про військовополонених, так, і загалом про полонених українців, які досі перебувають у Росії. До прикладу, тисячі наших військовослужбовців, вони досі там. І зараз родичі їхні виходять на акції у різних містах України для того, аби привернути до цього увагу. Напевно, їм здається, що українці про це забувають, або, можливо, недостатньо комунікації від влади стосовно цієї проблеми. І 25 тисяч цивільних полонених, які зараз перебувають в Росії, це дані Дмитра Лубінця. До прикладу, наш колега Владислав Юсипенко, журналіст «Крим Реалії», якого понад 2 роки тому затримали у Криму. Також наш колега Дмитро Хилюк, який також перебуває в російському полоні далі. Розкажіть, будь ласка, які зараз механізми звільнення українських військовополонених і цивільних людей впроваджує влада, так, і бачите ви для себе, над чим працюєте, і чи можете ви сказати, що ускладнився цей процес з минулого року, до прикладу, бо останній обмін, наскільки я пам'ятаю, був у червні, і що ускладнило цей процес?
Дякую. Дякую. Не можу вам сказати, що ускладнило цей процес. Буде не дуже етично, якщо можна. Ви праві. Процес ускладнено. Може, дійсно, мало комунікує влада. Я передам цю інформацію Лубінцю, Буданову, щоб вони все ж таки комунікували і більш було зрозуміло близьким, рідним. Я розумію їх біль. Цей трек працює, він дійсно уповільнився. Через причини, вони причини з боку Російської Федерації, але є відповідні дуже конкретні ці причини. Трек відкриється. Зараз працюють над достатньо непоганої кількості наших хлопців, щоб їх повернути. Дай Бог вдасться. Це перше. Друге, що стосується цивільних. Якщо ми говоримо про трек з дітьми, ну, маленька кількість, але тим не менш потрохи повертається. Тут допомагають нам Катар. Що стосується наших людей, які були в Палестині. Дякую Палестині і Ізраїлю, і також дякую Катару, допомогли витягнути наших людей. Що стосується кримчан, ну, складна історія, ну, просто тут нема за що подякувати міжнародним організаціям, вони нічого зробити не змогли. Я дуже багато працював над цим питанням з президентом Ердоганом. Поки що результат шановний президент Ердоган не показав щодо всіх полонених, які були на території Криму. Напевно, це всі треки, які на сьогодні є. Окремо ми працюємо з деякими державами, такими як Швейцарія, Норвегія і деякі арабські країни, над тим, щоб повернути наших людей. Живий трек є, коли наші військові міняють військових на військових. Як тільки у нас є, вибачте за таке слово, але тим не менш, накопичення відповідного ворожого ресурсу, ми його міняємо на наших українських захисників. На сьогодні це поки що всі треки, але у будь-якому випадку ми працюємо над їх збільшенням із міжнародними партнерами, про яких я вам сказав. Ну і дуже надіюсь, вибачте, що ще раз повертаюся, що найближчим часом наш трек спрацює. Це військовий. Це військовий трек. От це військовий трек. Саме от такі домовленості були. Дякую вам. Франц 24, Франц Ван Катк. Дуже дякую. 12 місяців тому тут в Києві говорили про контрнаступ, який мав бути успішним, але він пішов не за планом. Які є реалістичні цілі, які ви плануєте досягнути, і які цілі ви ставите на наступні 12 місяців? Я не можу вам сказати про цілі. У нас були складнощі на півдні, тому що всі навколо говорили, які у нас цілі. Ну, чесно вам скажу, ну, відверто кажучи. Всі місяці всі говорили, куди ми йдемо, і, скоріше за все, всі розглядали в деталях, як ми туди дійдемо, як, може, не дійдемо, як краще це вийде, цього вистачить, а цього не вистачить. Нічого страшного, краще йти на південь, там тепло, можна і пізніше, бо там зима. Нічого страшного, давайте дочекаємось якоїсь амуніції, там зима пізніше приходить. Ну, вибачте, ну це воно так не взлітає зовсім з Російською Федерацією, у якій зброї більше. Тому не можу, прошу вибачення перед вами українською, перед вами
Франція, за те, що не можу вам сказати, жодної деталі з наших контрнаступальних і оборонних дій наступного року. Далі, будь ласка, Блумберг, ліворуч в кінці. Встаньте, будь ласка, Володимире. Пане президенте, добрий день. Дякую за можливість поставити запитання. Ми знаємо, що законодавці зараз працюють над новим законопроєктом про мобілізацію, і він, ймовірно, міститиме ряд доволі непопулярних рішень. Ми вже, я про суспільство кажу, частково з ними ознайомлені. Питання таке. Ці рішення, зокрема, можливо, передбачатимуть мобілізацію молодших людей, молодших за 27 років, і, можливо, жінок. Скажіть, будь ласка, чи підтримаєте ви, чи підпишете ви закон у разі його ухвалення Верховною Радою з такими нормами? Дякую. Жінок ні, не підпишу. Що стосується 25 років, якщо всі аргументи будуть викладено, на сьогодні я бачу, що це потрібно, то з цим погоджусь. Далі, будь ласка, CNN, Португалія. Президент Зеленський, Елена Лінс фром CNN. Пане президенте Зеленський, ви чимало сьогодні говорите про єдність. Чи боїтеся ви, що українці роз'єднуються як суспільство не лише через 2 роки війни, але і щодо підтримки вас як президента? Це перше запитання. Друге запитання. Ви збиралися відвідати Португалію, тобто, принаймні, такі очікування кілька місяців тому були. Чи є ще плани відвідати нашу країну? Дякую. Плани є. Не пам'ятаю, коли я повинен був поїхати, вже не пам'ятаю дати. Вибачте, йде час дуже швидко. Я вдячен дуже Португалії на рівні керівництва уряду і президента. Ну, ми непогано попрацювали. І на дипломатичному треті також нам важлива підтримка Португалії, що стосується єднання. Все в наших руках. Наша єдність залежить тільки від нас. Наша єдність – це наша зброя вітчизняного виробництва. І це наше, я вважаю, наше ноу-хау, яке нам допомогло. І нас зберегло, країну зберегло на початку війни. І, напевне, це слово стає, ну, для когось банальним дуже. Але, ну, знаєте, треба зберігати деякі банальності, від яких залежить ще одне банальне слово, але таке важливе, як просто життя. Тому, мені здається, треба зробити все, щоб єднання не падало в Україні. А що стосується єдності України, ну, і що стосується підтримки мене як президента, ну, я сказав, що для мене честь бути президентом. Ну, а там далі люди вирішують, люди бачать, як я працюю, як я служу Україні. Якщо не подобається, ну, зрозуміло, ну, це вибір українців. Ну, нормально. Далі, будь ласка, LB.UA, отут на початку. Олександр Демченко, LB.UA. Пане президенте, з огляду на те, що ви вже сказали з приводу непростої ситуації в США і щодо того, що робить агресор Росія, як ви ставитеся до того, щоб Україна зараз сфокусувалася більше на виробництві власного озброєння і боєприпасів, це перше. І в продовженні ми, знаєте, запитали у наших військових перед цією конференцією, що важливо для вас зараз. І просили багато людей запитати у вас з приводу того, як ви ставитеся до того, щоб Україна на державному рівні налагодила масовий випуск дронів, зокрема FPV і боєприпасів, стандартизованих до них. А також, як ви ставитеся до ідеї того, щоб було створено спеціально на структурному рівні в Збройних силах України спеціальний підрозділ щодо дронів, зокрема? Я позитивно ставлюсь до збільшення виробництва і дронів, спеціальних підрозділів,
повинна бути інфраструктура щодо управління дронами. Найліпша, не радянська, а дуже-дуже проста, щоб використати дуже швидко, використовувати. У мене була зараз ставка, і я хотів зрозуміти, одне із ключових питань було виробництво дронів і постачання. І дуже не подобається, коли логістично у нас залишаються, скажімо так, такі бюрократичні радянські процеси. Коли 26 тисяч дронів лежало на одному складі і не доїхало до фронту. Да, було дуже гучно на ставці, да. Але таких не може бути, таких пауз. Не може бути проблем. І потім мене запитують, а що у мене особистого? Нічого немає особистого. Розумієте? Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Да, ну це ми поборемо, логістику. Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, 1 мільйон дронів наступному році ми виробимо. 1 мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись. 155-й калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно. Дуже дефіцитний продукт. Системи зрозуміли, а тут лінії треба додавати, і це дуже складно, там є дефіцит пороху, тощо. Багато різних питань. Треба над цим працювати. Розслаблятися не можна. Форум, до речі, пройшов дуже гарно, форум оборонних індустрій в Сполучених Штатах Америки. Зустрічався Андрій, наша команда, Камишин, Умєров, наші представники військових, важлива була зустріч. Наші домовленості з президентом Байденом, треба чесно сказати, що вони виконували провідні кампанії світу, провідні, найкращі, найпотужніші від тих, що роблять CV-90 та артилерію, до тих, хто виробляє Петріоти. Ми з усіма зустрічалися. Спочатку була зустріч голова офісу і, як я сказав, всі колеги, була підготовча зустріч, потім я приїхав з візитом і зустрічався з лідерами всіх цих компаній. Це налагодиться, на це потрібен час, його мало, все розуміємо, але 1 мільйон дронів зробимо. Далі, будь ласка, ТВП, Польща. У кінці. Thank you very much. We mainly talk дуже дякую. Ми переважно говоримо про складні речі, амуніція, успіхи на фронті, блокада на кордоні Польщі і України. Але сьогодні я знайшов дуже цікаві позитивні новини, здається, з твіттер-аккаунта Андрія Єрмака. Це про те, що цивільний літак український злетів з Бориспільського аеропорту. І я навіть дізнався, що аеропорт Борисполь шукає персонал. Що це значить? Що моя мама зможе до мене до Києва прилетіти, відвідати мене? Вибачте за це запитання, але це дійсно цікаве запитання. Я не зовсім зрозумів. Сьогодні технічний переліт був літака з Борисполя. Польське видання ТВП цікавиться, коли літаки будуть прилітати до Борисполя. А куди був технічний переліт просто? Не маю такої інформації. Ну, пан причому польський колега каже, що у тебе, Андрій, було щось там. Це інша історія якась. А чому це у тебе в соцмережах? У тебе не про це було. Я думаю, що і питання теж не про це, а про те, коли до Борисполя будуть прилітати літаки, коли мама пана кореспондента зможе відвідати його в Києві. Мамі можемо дати вагон, поки що так, щоб допомогти. Мама – це святе. А що стосується Бориспіль – це як Чорне море. Це серйозна дуже операція, скажу вам чесно. Відкриття Борисполя – це перемога українського ППО. Це буде говорити про те, що Україна перемагає. Це дуже серйозно. Це
потужний економічний крок також. Скажу відверто, ми ставимо таке питання нашим колегам і знаємо, що конкретно нам потрібно. І тому передайте, будь ласка, мамі, нехай буде здорова, ми працюємо над її ідеєю. Далі, будь ласка, телеканал Freedom. Вітаю вас, пане президенте. Лариса Зубенко, телеканал Freedom. В мене питання з приводу Сполучених Штатів. Так, ви згадали про те, що, звичайно, і пан Байден, і Конгрес підтримує Україну. А от з приводу простих американців, просто громадян США, от Fox News публікувало відомості про те, що кількість тих, хто підтримує підтримку України, зросла за грудень із 21% до 31%. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Чому саме зараз так зросла підтримка? І чи ви, коли їздили до Америки, ви згадували про те, що ви там мали зустрічі із тими, хто представляє оборонні заводи, виробництва? Чи ви відчули на собі, можливо, під час спілкування цю підтримку? Дякую. Дуже дякую. Наші візити до Сполучених Штатів Америки мали саме цей результат. Збільшилась кількість людей, які нас підтримують. Питання аналітиці Fox. Да, я знаю, що там плюс 10%. Ми зв'язувалися з нашими колегами в Конгресі, в Білому домі. Це, ну, якщо чесно, у всіх таке бачення, що саме візит до Сполучених Штатів Америки саме так спрацював. Це дуже потужно, тому що 21,31 – це, ну, це серйозно, 10% – це 30% в порівнянні, да, взагалі. Тому візит був правильним. Це було ряд зустрічей, публічних зустрічей, а діалогів як публічних, так і не дуже. Важливі рішення, що стосуються всіх оборонних кампаній, вони на нашому боці, вони хочуть це робити обов'язково. Вони попросили нас попрацювати з керівництвом Сполучених Штатів Америки, щоб прибрати зайву бюрократію щодо ліцензій, щоб вони змогли дійсно швидше перейти до копродакшену. Ми проговорили це в Білому домі на рівні президентів. Президент пообіцяв попрацювати над цим питанням. Будь ласка, Ель Паїс. Трошки далі від центру. Мені здається, ми вже на всі запитання відповіли, ні? Ну, до речі, можу зробити маленьке оголошення, що 12 хвилин залишилося, ми рівно о 8-й завершимо. Hello, Mr. President. Thank you for the opportunity. Вітаю, пане президенте. Ви говорили про підтримку США, ЄС. Нещодавно ви були в Аргентині і згадували конференцію з латиноамериканськими країнами. Хотіла б запитати вас про ваші поточні стосунки країни з глобальним півднем. І також хотів би спитати про іспанське президентство у Раді Європи. Як ви оцінюєте ту роботу, яку провела за останні півроку ця організація під проводом іспанців? Дякую. По-перше, передавайте мої теплі привітання прем'єр-міністру Санчесу. Педро – великий молодець, він дуже допомагав. І президентство Іспанії в ЄС це півріччя підтягнуло, я вважаю, до України ближче. Ми з ним розмовляли вночі, навіть після прийняття рішення, тому що на наступний ранок готувалось блокування 50 мільярдів. Тобто ми в нормальних стосунках, відносини у нас міцні, і в WhatsApp передаємо важливі сигнали, що Україна хоче, як її підтримати. Педро завжди мені дзвонить напряму, особисто говорить, у нас та чи інша зустріч по ЄС або НАТО, які ти хочеш, щоб сигнали, де ти хочеш, щоб я тебе підтримав. Я був вражений нашою зустрічю в Гранаді. Вона була дуже результативна. І треба сказати, що прямо на ходу Педро змінив оборонний
пакет, і ми домовилися, що він нам передасть додаткові хоки. Це було в той момент, коли Росія нас розстрілювала, і це була реакція саме його, така особисто прямо тут. Заздалегідь, зазвичай домовляються країни про ППО, і дуже тихо, і це була така, ну, така швидка реакція. Я йому дуже вдячний, і народу вашої держави. Що стосується... А про що ви починали? То Санчес вибив всі думки на себе. Про візит до Аргентини і про підтримку Global South. Так, так. Візит в Аргентину, до речі, де ми зустрічались з королем Іспанії, також візит в Аргентину був важливий. Латинської Америці, на жаль, в Україні, в історії сучасної України дуже замало впливу, через це замало відносних економічних бракує. І все це має вплив, що Латинська Америка у більшості своїй була ближче до радянської спадщини, до Росії. І тому це впливає на багато речей. На підтримку формули миру, на економічні стосунки, на непідтримку будь-яких фінансових або мілітарі пакетів тощо. Прихід такої неординарної особистості, як президент Мілей, до влади в Аргентині, розвертає, я вважаю, політичний напрямок Латинської Америки. Він на нашому боці, він підтримує Україну, робив це офіційно. В парламенті, наскільки мені відомо, приходив і заявляв про тотальну підтримку України і був проти політики Путіна. На полях Аргентини у нас відбулося перша особиста зустріч і потужне знайомство. І я думаю, що нам буде це дуже цікаво в Україні з економічного боку, з президентом Еквадору, новим президентом Еквадору, а також підтримку Парагваю, Уругваю. Отримали, а також Орбан не з Латинської Америки. Так. Тобто був і, бачите, європейський напрямок. Тому важлива була зустріч в Аргентині. Правда, я думаю, що наша команда попрацює. Ми домовились з президентом Мілеєм, що наша команда попрацює і урядовці зустрінуться. Телеканал «Еспресо», будь ласка. Добрий вечір. Дякую за те, що можна поставити вам питання. Дмитро Дідора, телеканал «Еспресо». Хочу з вами трошки поговорити про переселенців, адже їх що в нашій країні, що за кордоном дуже багато. Якщо я не помиляюсь, за кордон виїхало близько 4 мільйонів наших громадян. Однак старт переговорів Україна-ЄС може бути для них аргументом, аби повернутися в Україну після закінчення активних бойових дій. Підкажіть, будь ласка, як ми зможемо повернути наших українців додому, і чи буде якась державна програма на рівні держави, аби повернути 4 мільйони українців додому? І про внутрішніх переселенців теж не забуду, оскільки сам є внутрішнім переселенцем. А ви звідки? Луганська область, місто Щастя. Що от кажуть постійно про скорочення допомоги внутрішнім переселенцям. Чи буде допомога навпаки збільшуватися? Які зараз є проєкти для переселенців, які виїхали з зони бойових дій? Дякую. Що стосується допомоги переселенцям, зменшення допомоги не буде. Що стосується збільшення, не можу поки що підтвердити через всі ці виклики, пов'язані з збільшенням оборонного бюджету. Тому не можу вам сказати, як будемо працювати з видатками. Не можу сказати зараз. Точно все буде підраховано до кінця року, все це буде зроблено в новий рік. Ми будемо мати повне розуміння наших розрахунків. Що стосується програм економічних щодо підтримки, не просто грошима, а економічної підтримки, кредитної підтримки, іпотечної підтримки, розвитку бізнесу, все це обов'язково економічна команда повинна напрацювати. Це буде. Що стосується, що стосується наших людей, вони різні за кордоном.
А вже ж вони всі громадяни України, і ми повинні захищати всіх громадян України. Я вважаю, що більшість приїде, як тільки буде потужніше ППО. Багато приїде. Я не знаю, чи більшість, напевно, складно сказати, бо там є у людей працевлаштування, діти пішли в школу, тощо, вони якось менеджували вже своє життя там. Я вважаю, друге, те, що буде впливати, це буде зменшення підтримки європейських країн, людей, які поїхали туди. Я в цьому не сумніваюсь. І країни Європи, Сполучені Штати будуть підтримувати наших, тих, кому це дуже-дуже складно, але ті, хто працевлаштовуються, я впевнений, що вони будуть мати інший рівень підтримки. Це не стосується підтримки України і українців, які всередині нашої держави. Тут буде стабільна ситуація. Я так вважаю, впевнений. ППО, напевно, треба думати про... Не знаю, чи зараз, напевно, треба думати про множинне громадянство. Відповідний закон є. І по країни Європейського Союзу, а ми історично в найближчому майбутньому там будемо, в Європейському Союзі. Тому я не бачу поганого в таких пропозиціях сьогодення. Про множинне громадянство я говорив ще до початку повномасштабної війни. Це було в нашій програмі. Я дійсно вважаю, що це нормально. І я вважаю, що українців дійсно є 60 мільйонів. Це точно у світі. І не всім обов'язково жити в Україні. У них є історія, є свої сім'ї. Хтось народився там в Канаді, в Сполучених Штатах. Але дати їм можливість підтримувати Україну, відчувати, що вони українці, допомагати, відкривати бізнеси тут, сплачувати якісь податки, тощо. Все це точно йде в плюс Україні. І тому над цим треба думати момент. Тільки момент. Важливий. Не треба і перегріти це питання, але і зарано також не можна. Є тонкі питання в множинному громадянстві. Я би хотів, щоб нас люди за кордоном, особливо жінки, діти, чули це, щоб вони, коли вони працевлаштовуються тощо і знаходять там нове життя, щоб вони все ж таки не спішили відмовлятись від громадянства нашої держави. І це важливо. Я думаю, що таких людей нам не можна втрачати. І множинне громадянство частково, напевно, вирішує це питання. Шановні колеги, скоро будемо завершувати. На два запитання, я думаю, маємо час. Давайте телеканал «Рада» і потім НВ. Ганна Гомонай, телеканал «Рада». Ви згадали про дружину. Пані Олена, окрім багатьох напрямків, якими вона зараз опікується, особливо приділяє увагу ментальному здоров'ю, психологічній витривалості. Вона зробила це пріоритетом саміту перших леді та джентльменів. Скажіть, будь ласка, ви говорите на ці теми в колі родини? І що би ви сьогодні сказали людям, які ставлять собі запитання, як психологічно вижити від горя війни? Ну і загалом, які підсумки року для вашої родини? Для моєї родини? Я думаю, для моєї родини підсумки року такі самі, як для кожної родини, яка повністю в Україні. Ну, всі виклики нам зрозуміли. Ми розуміємо, що у нас є можливість жити, працювати, служити в Україні. Є можливість бути разом. Сьогодні бути в Україні і навіть іноді в різних локаціях – це все одно бути разом. Це бути разом. Тому що воїн, який на фронті, і дівчина його або дружина, яка тут, в Києві, в іншому місті, все одно він відчуває, що він захищає, кого він захищає, і землю, і людину, яку він любить, і те, що вона тут. Я без закидів тим, хто поїхав жінкам, я до тих, хто тут, я їх особисто поважаю. Я вважаю, що вони дають цю моральну підтримку і цю міцність цим воїнам. І так само, як моя дружина, яка підтримує мене і працює багато. І дійсно, у неї є багато програм. Вона допомагає, як може. Програма ментального здоров'я і нещодавна програма шкільного харчування. Дуже крута історія. Я їй вдячний. І Баффету дуже вдячен. Говарду він допоміг. Фабрика «Кухня».
класна історія, що щоденно 10 тисяч дітей отримують здорове, гаряче харчування там, де було стільки всього, там, де війна пройшла і не залишилось слідів життя. Життя, бачите, воно повертається завдяки людям. І я дуже радий, що моя дружина серед, от, серед таких людей. І дуже пишаюся її роботою. Ну, а діти мої, син ходить в школу. Ходить то в школу, то ходить в онлайн. Ну, як всі, мені здається, хлопці, дівчата. А донька моя в університеті. Ну, я радий, що вони тут. І мені дуже приємно, що це вони зробили свій особистий вибір і роблять свій особистий внесок, як кожна родина в Україні. І тому я хотів би, напевно, раз таке запитання, я хотів би подякувати всім вам, хто, знаєте, і так це важливо, хто тут. Країна є, країна жива, на вулицях люди є. І багато чого це вартує. Дякую. Часу вже немає, але вже анонсував НВ, тому, будь ласка, ваше запитання. Підведіться, будь ласка. Вітаю, Наталія Роб, НВ. Пане президенте, останнім часом представниця вашої партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла зробила низку звинувачень у сторону командувача ЗСУ Валерія Залужного. Зокрема, вона заявила про те, що він не надав ніякого плану дій на 2024 рік щодо війни. І сказала, що через це він має піти у відставку. Скажіть, ця позиція представниці президентської партії відображає також вашу позицію? І чи відповідає дійсності інформація про те, що інформація без вуглою про те, що жодного плану дій не було надано. Дякую. Дякую вам за запитання. А пан Залужний також мій представник, як і всі ті, кого я призначав, або хто зі мною прийшов. Комусь дуже вдячен, за когось соромно. А що стосується будь-яких коментів у Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. У мене немає часу щоденних оцих зайвих діалогів, безрезультативних. Я використовую соціальну мережу як майданчик, як платформу, на якій, як пошту, на якій я можу відповісти на ті чи інші запитання і передати сигнали нашому суспільству всередині нашої держави, важливі якісь речі, якісь термінові, а також як формат спілкування з іншими нашими партнерами. А що стосується Мар'яни, Валери, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі. Щоденний. А селфі встигнемо. Дякую. Шановні колеги, на цьому прес-конференція добігла кінця. Дякую за вашу цікавість. Дякую за те, що підігрівали інтерес ще з учора, за те, що багато запитань. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо вам. До побачення. Дякую. До побачення. Все добре.